Армія працює і нищить ворога, каже головнокомандувач ЗСУ. Головний розвідник України під ударом, але поки що атакує сам. Про це не тільки ось так інтригую, але все розповім. Говоримо продовж цієї години. Ірина Узлова, звати мене, це прямий ефір 24 каналу. Дякую, друзі, що обираєте, долучаєтеся і не тільки. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ, коротко і ясно, по факту, постить фотографію, пише, уражено 67-й арсенал російських окупантів на цій фотографії під знаком, егідою і роботою Генштабу Збройних сил України. Олександр Сирський підписує, так що і нічого додати. Каже, армія працює, але я додам, бо мені завжди є що, ви ж знаєте. Що ж, друзі, тепер офіційно Генштаб підтвердив удар по арсеналу саме зі снарядами КНДР Північної Кореї в області, поки що Брянській, поки що Російської, поки що Федерації, сьогодні вночі 9 жовтня. Сили оборони України успішно атакували 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії, який був розташований у Брянській області. А там, зокрема, під відкритим небом, очевидно, зберігали снаряди з Північної Кореї. Про це йдеться в офіційному повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Атака була здійснена, повідомляють в нашому генштабі, підрозділами сил безпілотних систем ЗСУ взаємодії з іншими складовими сил оборони. За наявною інформацією, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема й ті, що надійшли з КНДР, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина з них розміщувалася під відкритим небом, констатує, пише, рапортує наш генштаб. Під час атаки було зафіксовано вибухи, далеко не один, на території об'єкта і детонація. Місцева влада перекривала дороги в районі арсеналу. Результати бойової роботи наразі уточнюються. Ураження такого роду подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії, кажуть в генштабі, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках, додають в генштабі. А ще це суттєво підвищує наш настрій, принаймні мій, так точно. Я нагадаю, що з самого ранку повідомили місцеві пабліки, і не тільки, що звуки вибухів просто таки розрятирили небо і повітря на території Брянщини. Губернатор Саша Богомаз подумав, що йому явно нічим не помазано цього разу, і заявив, що просто заявляв там кількома дописами, що регіон атакують, нас б'ють, летять дрони, один, другий, третій, ще чотири. Зрештою казав, що 12, а буцімто знешкодили та присікли на територію Брянської області, а виявили, що присікав собою склад з боєприпасами від КНДР. Присікли, то да, тільки не системами ППО та їхніми мобільними вогневими групами, яких, очевидно, ні, а присікли самим складом із північно-корейськими снарядами. Ось так, триває детонація боєприпасів, повідомляв Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при РНБО, про те, що на території Брянської області, поблизу міста Карачі, було ураження найближчого до лінії фронту 67-го арсеналу ГРАУ, який знаходиться всього в 114 кілометрах від українського кордону. На складі, ще за ранком повідомленнями від 7:40, орієнтовно Андрія Коваленка, очільника Центру протидії дезінформації, зберігалися в тому числі боєприпаси з КНДР, а також КАБи. І зберігались вони під відкритим небом, це підтверджує і Генштаб. Щонайменше 24 дрони, повідомлялося, було буцімто збито на територію Брянщини, але очевидно, що збили такі не всі. А Краснодарський край, там теж, нагадаю, було неспокійно, заявляв тамтешній губернатор Веніамін Кондратів, що атаці дронів піддавався Щербинівський район і в селі Шабльське внаслідок падіння уламків безпілотників в приватному домоволодінні вибило скло, пошкоджено газову трубу з метою безпеки, газ перекрили, загоряння загасили, постраждалих немає. Нагадаю, що десь орієнтовно 18 вересня, коли ми влучили по Торопцю в Воронезькій області по складу боєприпасів теж із північно-корейськими боєприпасами, то це тепер на місяць, два-три, щонайменше, за повідомленнями розвідок світу, зокрема естонської, понизить здатність росіян переважати в артилерії і використанні боєприпасів на полі бою. Тож відпрацьовуємо по законних воєнних цілях противника. Рухаємося далі. Буданов стояв, але буде другий раунд. Що дещо псує мені настрій, ви знаєте, як я ставлюсь до очільника головного управління розвідки, але об'єктивно насправді. Шефа ГУР намагалися зняти і забрати в розвідки важливі підрозділи. Про це говорить джерело радіо New Voice. Співрозмовник New Voice у силових структурах детально розповів про плани розподілу частини можливостей воєнної розвідки між іншими військовими підрозділами. ГУР планували розділити та забрати в нього декілька важливих функцій, розповіло New Voice джерело в силових структурах. Це мало статися під час нещодавньої спроби звільнити очільника воєнної розвідки Кирила Буданова
яка, за словами співрозмовника редакції New Voice, дійсно мала місце. І за моїми джерелами, насправді, це питання на столі, воно нікуди не дівається, обговорюється, і буквально питання може бути, що кількох місяців, а то й менше, про зміну очільника гурмоу. За інформацією джерела New Voice, гурт планувало спочатку забрати функцію керівництва над військовим аташе, прикріпленими до посольства або дипмісії, заради контролю військових питань, що виникають у процесі міждержавних відносин. Таким чином гурт лишався в частини свого міжнародного впливу, розповів співрозмовник New Voice. Десь ми про те, що міжнародні впливи мають належати одній людині, вже чули. Окрім того, за словами співрозмовника New Voice, надалі підрозділи планували відокремити всі спецпідрозділи, що виконують операції на лінії фронту, та підпорядкувати їх армії. А ще у відомства Буданова намагались би забрати групи, що використовують далекобійні дрони, та розподілити їх по інших військових структурах. Також йшлося про те, щоб забрати у відомства координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Все це, за даними джерела New Voice, вдалося відстояти, але буде ще раунд другий. Ну, бачите, за моїми джерелами теж. Водночас співрозмовник редакції не назвав конкретних чиновників, які намагались звільнити Буданова та послабити можливості воєнної розвідки. Ну, мої джерела кажуть, що насправді нічого катастрофічного не має відбутися, що це фактично така просто професійна ротація заміни, яка не повпливає на функціонування всього головного управління розвідки. А джерела New Voice зауважують, що до цього процесу причетні деякі представники Банкової. Наприкінці вересня 2024 року у ЗМІ та соцмережах з'явились повідомлення про можливе звільнення Буданова з посади начальника ГУРМОУ. Тоді проінформоване джерело у силових структурах повідомлено New Voice, що такий варіант дійсно існує. При цьому Буданов, який бере участь безпосередньо в операціях на полі бою, додає настрою не тільки нам, а й своєму особовому складу. Буданов брав участь у ключовому етапі операції у Вовчанську. Його присутність, говорять самі розвідники, підтримує бійців та додає їм мотивації. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов особисто брав участь в операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу. Дорогу, куди досі не можуть забути окупанти, і в непосильних їм штурмах намагаються відвоювати втрачені там позиції. Завдяки саме гурмові вдалося, нагадаю, звільнити від ворога Вовчанський агрегатний завод, який з усіх точок зору і військових, і та й економічних був йому важливий. Про те, що саме Буданов відігравав важливу роль і брав безпосередню участь у звільненні Вовчанського агрегатного, розповідає командир підрозділу «Стугна» спецпідрозділу Тимура Гурмову з позивним «Лінукс» в ефірі в розмові з нашими колегами з телемарафоном. Ця операція дозволяє говорити про перспективи звільнення півночі Харківщини. На загал відкриваються перспективи, адже агрегатний завод був важливою опорною точкою. Важливим етапом місії стало непомітне для ворога накопичення українських сил і засобів у районі проведення бойового завдання. Це якраз класика операції для спецпідрозділів. Це складна кількаетапна операція, до виконання якої були залучені великі сили і безпілотних систем, і артилерії, і особового складу, який має досвід зачистки подібних будівель. Тож це було завдання для нас, ми його виконали повністю, зазначив Лінукс. Розвідник розкрив деякі деталі про цю операцію. Одним з важливих факторів, каже він, під час здійснення місії була чітка взаємодія між задіяними у штурмі групами спецпідрозділу Тимура «Стугна», «Парагон», «Юнгер», «РДК», «БДК» і «Терор». За його словами, операція тривала кілька тижнів. Кожен з підрозділів мав свою специфіку роботи. І вдалося при цьому дотриматися координації. За словами розвідника «Лінукса», саме Буданов був зі своїми підлеглими на ключовому етапі операції у Вовчанську. Ні для кого не таємниця, каже він, що Кирило Олексійович Буданов часто безпосередньо бере участь в такого роду операціях. Конкретно в цій він був з нами в ключовий момент, на ключовому етапі. Кілька діб був присутній, безпосередньо керував операцією. Безумовно, зауважує Лінукс, це підтримує бійців, дає їм мотивацію, що вище командування знає про проблеми і ситуації, які можна оперативно вирішити. Це дає результат наших операцій. Ну, водночас ми бачимо, та, що щодо зараз і прозорості закупівель, і ГУР у співпраці з Міноборони проводяться розслідування, також аналізується, хто і те, що йде не так, на якому питанні цього моменту управління. Тож спостерігаємо за цими другим раундом і ситуацією, яка розвертається над головним розвідником країни. Є явно за що дякувати Буданову, ну, можливо, є якісь питання чи нюанси, про які не знаємо ми, але були б дуже раді, якби їх in public, та, як то кажуть гарно на Заході, публічно нашими словами нам теж повідомляли.
росіяни застосовують тим часом у Вовчанську тактику підземних кротів, ті все риють просто. Ну їм там в нашій землі і місце, бо ми їх туди відправляємо. І взагалі їм що? Їм то білий світ не потрібен, цивілізований, їм там на саме дно. Риють окупанти. Раніше вони схожим чином діяли в Авдіївці та й всюди. Російські окупаційні війська застосовують у Вовчанську тактику підземних кротів. Йдеться про створення тунелів між підвалами для прихованих переміщень. Про це розповів речник оперативно-тактичного угруповання Харків Віталій Саранцев. За його словами, загарбники вже діяли так у Авдіївці. Крім того, деякі закликають вести до складу штурмових підрозділів РФ людей, які займатимуться будівництвом підземних комунікацій. Каже, я не можу сказати про масовість цього явища у Вовчанську, але тим не менше є локації, де противник намагається переміщувати між будинками, створюючи підземні невеликі тунелі від підвалу до підвалу, від того, власне, що там залишилося. Бо росіяни стирають наші міста, як ми бачимо, з лиця землі, а потім риють. Саранцев додав, що російські військові також використовують для переміщень і інші підземні комунікації. Українці бійці завдають потужних ударів, коли ці комунікації виявляють. Роботине. Росіяни перекидають до Роботино, що на Запоріжжі, штурмові групи і проводять розвідку. Говорять наші сили оборони. Хоча загалом зараз на напрямку півдня України, який визначається як один зараз найбільш ризикованих для перспективних масованих штурмів зі сторони росіян, зараз там не виявлено підготовки великих наступальних угруповань окупантів на Запоріжжі, але ворог направду може незабаром розпочати штурмові дії. Йдеться про Оріхівський напрямок, про плацдарм Збройних сил України біля Роботиного. Про це розповів речник Сил оборони Півдня полковник Влад Волошин. Він зазначив, що на цьому напрямку РФ завдає ударів артилерією, армійською, штурмовою авіацією, некерованими авіаракетами, а також діє дронами. За його словами, на Херсонському та Придніпровському напрямках ворог також завдає ударів артилерію, некерованими авіаракетами, безпілотниками. Останніх днів 10 тут також не було активних бойових дій, але вже за два дні РФ провела там 6-7 штурмів. Наразі на нашому напрямку ведеться контрбатарейна боротьба. Поки що масованих штурмових дій противника немає, але ми прогнозуємо, що вони, ймовірно, можуть розпочатись найближчим часом. Противник тут вже перекидає на передові позиції свої штурмові групи, проводить заняття з особовим складом, проводить рекогносцирування, а також проводить так звані розвідувально-пошукові дії. Наразі на нашому напрямку не виявлено якоїсь підготовки наступальних великих угрупувань. Але противник готується вести штурмові дії невеликими піхотними групами. Щодо важкої броньованої техніки, вона у противника є, але наразі не фіксується її якесь перекидання у цьому напрямку. Сили російської загарбницької армії зайшли в Торецьк, що у Бахмутському районі Донецької області. Їм вдалося дійти до шахти «Центральна». Про це в ефірі наших колег з Радіо Свобода повідомляє речник об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Артем Чепко. Російські військові в місті тут безглуздо казати інше, це дійсно так. Вони зайшли вулицею Центральною і дійшли до шахти. Ситуація в Торецьку досить динамічна та постійно змінюється. Бувало навіть таке, що у багатоквартирному будинку на першому поверсі ми працюємо на другому росіяни, і ми намагаємося їх вибити. Тому важко говорити. Не тому, що я не хочу сказати, а тому, що ситуація дійсно досить динамічна. Зараз це можуть бути якісь 2-3 багатоквартирні будинки, які вони можуть зайняти, а через годину їх вже там немає, тому що ми їх вибили. Окупація міста поставить під удар Слов'янсько-Краматорську агломерацію, тому військові намагаються не допустити цього сценарію. Костянтинівка буде прострілюватись, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто сили РФ будуть гатити, власне, і по цих містах. Ми це прекрасно розуміємо і докладаємо зусиль для того, щоб цього не було. Російська Федерація відновила атаки на півдні України і в «Нью-Йорк Таймс» називають головні цілі окупантів. Зазначається, що після українського контрнаступу минулої осені в південних регіонах спостерігалося відносне затишчя. Останніми днями російські війська поновили атаки на півдні України. На думку аналітиків, зазначеними маневрами Російська Федерація може намагатися розтягнути українські сили, відвернути частину з Донецької області, а також націлитися на шляхи постачання, пише The New York Times. Зауважується, що після українського контрнаступу минулої осені в південних регіонах спостерігалося відносне затишчя в боях. Тепер же, за офіційними даними, армія РФ розгорнула тут нові підрозділи в рамках підготовки до потенційних майбутніх атак. Днями російські війська увійшли в село Кам'янське, це недалеко від Запоріжжя, і вже атакують в інших частинах цього напрямку. Як пише «Нью-Йорк Таймс»,
росіяни активно використовують тактику так званих кліщів. Наприклад, до нещодавно захопленого міста Вугледар Донецької області російські війська наближалися, як ми з вами знаємо, як ми відстежували, як показував мій колега Андрій Дрозда в своїх щоденних картах в воєнному зведенні. Приходьте на YouTube, дивіться, не пропускайте, будь ласка, скоро вже сьогодні. Та російські війська, намагаючись окупувати Вугледар, наближалися з трьох напрямків до нього. В кліщах може опинитися і місто Курахове, коли російські війська наступатимуть з півдня через Вугледар і з півночі через Українську. Дали у виданні, і мало того, що на Курахівському напрямку може створитися така ціла кишеня, така Курахівська кишеня, яку вже називають, що на превеликий жаль дуже небезпечно, бо відкриватиме росіянам вже подальші наступи за кордони Донецької області, але цього наші сили оборони не допустять, бо теж усвідомлюють. Як зауважує голова Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан, якого цитує The New York Times, захоплення Вугледара ускладнить оборону Курахового. Росіяни вже давно атакують цей район, і це одна з найактивніших ділянок фронту поряд із Покровською ділянкою. Нагадаю, представник сил оборони півдня України Владислав Волошин повідомив про те, що на півдні окупанти можуть активізувати штурми вже найближчими днями. Зараз це не спостерігається, але підготовка певна є. А їхня мета – перерізати логістичні шляхи, що йдуть від Запоріжжя на Східний фронт. За його словами, ситуація на напрямку складна. А мій частий гість, керівник Центру військової передосліджень Олександр Мусієнко, заявляє, що на запорізькому напрямку російські окупанти можуть пожвавити свої дії, але мало ймовірно, що там буде повноцінний ворожий наступ. На його думку, у противників немає потенціалу для протистояння українській оборонній лінії. Курськ. Ми сьогодні згадували курську операцію з Олегом Дундою, народним депутатом України. Згадує і Foreign Policy, і західні оглядачі продовжують аналізувати курську СВО, яка, нагадаю, триває з 6 серпня, пішов третій місяць, як Путіну чхати просто таки з високої Кремлівської гори на Курську область, він своїх бросає. Так от Київ здобув значну політичну перемогу в Курську, незалежно навіть від того, чи залишимося ми там далі, чи вирішимо вивести війська з цієї території. Найближчі місяці розкрила курська операція блеф Путіна і висміяла його червоні лінії і ядерні погрози. Про це говоримо не тільки ми, да, і наші експерти, про це говорить і Foreign Policy. Але деякі інші стратегічні цілі, зауважують, там були менш успішними. Президент України Володимир Зеленський сподівався, що ця операція також прискорить ухвалення рішення, яке дозволить Україні завдавати ударів вглиб російської території, використовуючи крилаті ракети, надані Заходом. Ми можемо його побачимо, це рішення вже на Рамштані, який поки перенісся. Хоча Білий Дім відмовився змінювати свою позицію з цього питання, зростаючи внутрішні можливості України в галузі дальньої дії протягом останніх тижнів, завдають все більше шкоди російському тилу, як бачимо, Брянщина, вот опять, що ще більше бентежить Кремль, зауважують Foreign Policy. Курська операція також мала на меті відволікти російські ресурси від кампанії Кремля із захоплення решти східної частини Донецької області України. І хоч Вугледар росіяни зайняли, але ресурси дійсно були відтягнуті, як ми з вами прекрасно знаємо і розуміємо. Однак, незважаючи на приголомшливі втрати, Росія все ж продовжує повільно просуватися зараз на сході нашої держави кілька місяців поспіль. Але повільно, це тактично, це не стратегічний успіх. Так вони можуть ще 10 років просуватися. Українська оборона на сході поступово прогинається під вагою, кажуть оглядачі західні. Здавалося б, нескінченних атак російських військ на виснажені українські оборонні позиції, що нагадують м'ясорубку. Проте вторгнення під Курськом могло сприяти досягненню ширшої стратегічної мети. Окупувавши російську територію, якщо Україна успішно продовжує захищати цю територію, Москва не зможе претендувати на перемогу в цій війні, якщо українські війська залишаться на її де-юре території, якщо конфлікт буде заморожено на нинішніх лініях контролю. Значна частина зовнішньополітичної ідеї на Заході полягає в тому, що Україна і Росія зрештою мають сісти за перемовний стіл, за стіл переговорів і піти на поступки, щоб покласти край війні. Проте досі не було зроблено жодних реальних зусиль ні з боку союзників України, ні з боку Росії, щоб сформулювати умови мирної угоди, яка влаштувала обидві сторони. В Курській області, однак, з'явилася українська теорія перемоги, хоча й поки що в концептуальному зародковому стані. Подібно до багатьох успішних обмінів військовополоненими, здійснених Києвом і Москвою з початку війни, українці припускають, що зможуть обміняти російську землю в Курській області на свої окуповані території, якщо не на Крим, Донецьк і Луганськ, то бодай на Херсонщину і Запоріжжя. Хоча це говорять західні глядачі, ми таку позицію не артикулювали. Нам взагалі чужого не треба, в нас там свої цілі. Ну, обмін полоненими, звісно, насамперед. Відтягування російських сил так і посилення нашої позиції за переговорним столом, але про ніякий обмін наших територій чи не всіх ми взагалі не говорили, зауважу я від себе. Наступ на російську територію щонайменше значно зміцнив їхні позиції в будь-яких майбутніх переговорах. Отут погоджуються зі мною глядачі Foreign Policy. Незважаючи на відсутність нещодавніх виборів, Україна залишається демократичною державою, це так визначають і Foreign Policy. І кількість українців, які розглядають можливість
територіальних поступок Росії задля припинення війни не суттєво, але з часом зростає. Однак ці голоси все ще меншості, а деталі того, якими можуть бути ці поступки, дуже різняться і дуже розмиті. Ну і додамо трошки такої філософії, як зауважує мій колега і наш добрий друг Павло Казарін, військовослужбовець Збройних сил України, що Курська операція – це ще історія про те, що саме не працює в диктатурах. Ось так, що вона показала? Щоразу, от Foreign Policy теж каже, що ми демократія, так, демократією ми і залишаємося. Так от Павло Казарін зауважує, що щоразу, коли порівнюють демократії і диктатури, прихильники сильної руки кивають на воєнний час. Буцімто їхній підхід зводиться до того, що авторитарні системи, можливо, пасуть задніх у ситуацію миру, зате є із воєнними викликами, справляються буцімто на ура. Що пропаганда перетворює жителів диктатури на мотивованих пасіонарів, що вторгнення на територію країни, яка звикла до ролі обложеної фортеці, неминуче призведе до партизанського руху, опору і всіх інших атрибутів радянського культу про Велику Вітчизняну. Ось жили в таких мареннях, зокрема, ідеологи авторитарних режимів, російського, путінського насамперед. А потім, нагадує теж Казарін сьогодні, українська армія заходить в Курську область, і все. І всі пасочки руйнуються, і нічого з переліченого не трапляється. Не активізовується ні російський плєбс, ніяка обложена фортеця, просто руйнується, кордон голий, босий, а гроші, витрачені на укріплення там фортифікацій, розкрадені просто. Такі розкрадені корумпованою російською військово-політичною і верхівкою, і низиною також. Це від себе я вже додаю. Паша каже, причому все те, що не сталося, особливо рельєфно виглядає на тлі того, що відбувалося в Україні у перші місяці вторгнення. Мітинги проти російських окупантів в Херсоні. Ми всі пам'ятаємо, як люди голіруч з українськими прапорами кидалися на окупаційні ворожі танки і казали вам сюди зась до нашого міста, до нашої держави. Відеоролики з цивільними, які зупиняли російські танки на Чернігівщині. Всі ми пам'ятаємо, нагадує Казарін. Черги до військкоматів по всій країні, які просто були безмежними. Сплеск волонтерства, рекордні донати, все це бачимо припиняється і зараз. Вітчизняний досвід реакції на російське вторгнення змушував нас чекати, що українське вторгнення в РФ спровокує щось аналогічне, але не спровокувало. Насправді в цьому, каже Казарін, та погоджуємося і ми, немає нічогісінько дивного. Останні 30 років життя нашої країни – це досвід дискусії і конкуренції. Кожен новий український президент перебував в опозиції до попереднього. Будь-яка спроба закатати країну в бетон одностайності з тріском провалювалася. Українське багатоголосся рельєфно виділялося на тлі монументальних ієрархій більшості колишніх республік радянського. І тому на наш досвід державності сусіди зі Сходу дивилися зверхно. А в самі Росії тим часом держава забирала під свою опіку всі сфери суспільного життя, маргіналізувала незгодних, розправлялася з медіа, вбивала конкурентів, і ця машина, вона все більше закручувалася. Москва укладала зі своїми громадянами новий соціальний договір, в межах якого вони обмінювали свої права, які в них забирали політичні, на набитий холодильник. Але й холодильник вже ж пустий. В певний момент Путін домігся бажаного. Так, простір російського життя став нагадувати армійський палац. Вертикаль управління перетворилася на стовп, що звенить від напруження. А в цій схемі не лишилося місця для громадян. І тому що за всіх недоліків демократія має одну незаперечну перевагу. Її громадяни живуть із відчуттям причетності до того, що відбувається. Вони, ми з вами, сприймаємо себе як акціонерів власної держави. І ставляться до чиновника як до функції. І не звикли обожнювати президента чи створювати культ особистості. Та, як на 7 жовтня, на 72-ту річницю дня народження Бункерного, студентів виганяли в Пітері. Дітей змушували складати буковками прізвище Путіну. Це просто жах. То в нас такого, звісно, ніколи немає і не буде. А диктатури здатні лише заливати низову активність бетоном. Причому цей процес ніколи не буває вибірковим. За 20 років російський президент, каже Паша Казарін, вбив своїх співгромадян на горизонтальні зв'язки і почуття відповідальності. Досвід ініціативи і звичку до пасіонарності випалив відчуття суб'єктності та низовий відгук на події. Він привчив їх до того, що государство від неї. А тому в момент кризи держави в Росії ніхто не поспішає підставляти вертикалі плече. За чверть свого століття Путін домігся того, що його країна стала країною самотніх і роз'єднаних людей. І бачимо, що Курська операція довела, що російські обивателі, випадаючи з-під всевидючого ока владної вертикалі, перетворюються на байдужих статистів і пасивних глядачів. Ми з вами не такі, ми активні, дійсно, і акціонери своєї держави, і ми творимо творці свого майбутнього. Про ситуацію на російсько-українському полі бою, про наші успішні відпрацювання по складах боєприпасів ворога, які тривають, і ой, як би їх було багато, якби нам дали добро на далекобійність. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Ну що ж, підтверджує Генштаб, що на Брянщині відмінусувався склад боєприпасів з північно-корейським оснащенням, з їхнім боєкомплектами. Що маємо розуміти про це влучання? І що ж робитиме Путін? Де ж брати? Північної Кореї бере торопець, значить, Брянська область, ми все знищуємо. Наскільки це впливатиме на ситуацію на полі бою і перевагу ворога в боєкомплекті? Це однозначно впливатиме на ситуацію на полі бою, і ми продовжуємо реалізувати свій план війни з Російською Федерацією саме на стратегічному рівні, який полягає у зламі її військово-промислового комплексу і порушення тих логістичних маршрутів і поставок до російської передової. Без реалізації цього ми, власне, не зможемо добитися стабілізації лінії бойового зіткнення, бо у росіян більше ресурсів, більше вогневого валу, більше людей. Саме тому Україна так тисне щодо надання далекобійності, тому що добитися переламу нам, власне, от потрібні ось оці більш нестандартні кроки і більш дальнє плече. Зокрема, щодо цього ураження, відповідно, ми так само використали наші дрони, які стоять атаки все більш масовими. Там, зокрема, знищено і артснаряди, і північно-корейські боєприпаси, і, зокрема, керовані авіаційні бомби, якими Росія підтримує вогняний вал, коли у них почалися проблеми з артилерією. Але, на жаль, є єдине, що ефекту швидкого, навіть від ударів від торопця, від цих ударів, не варто очікувати. Вони, звісно ж, будуть, але мають пройти ще декілька тижнів, поки ті резерви, які росіяни накопичили безпосередньо вздовж лінії бойового зіткнення, почнуть вичерпуватися. Але однозначно це та вся робота, яку ми продовжуємо робити, ну і врешті-решт ми точно зможемо добитися результату. Головне, щоб, звісно ж, наші партнери в цих всіх питаннях так само не гальмували. Однозначно. Партнери гальмують, але виною тому ураган Мілтон, наскільки ми розуміємо, який сунеться небаченого рівня небезпеки на Флориду, де евакуації зараз підлягають 5,5 мільйонів людей. Звісно, ми не можемо не розуміти такі природні катаклізми і виклики. Втім, думаю, не просто так переносять все-таки Рамштайн. Одразу кілька джерел РБК України і Радіо Свобода про це говорять. Пане Дмитре, так видається, що якби він не був історичним і там не передбачалось ухвалення якихось важливих рішень, то могли би і не переносити, а провести на рівнів міністрів оборони, як завжди, не просто так відкладається це засідання. Ну, дивіться, по-перше, Вашингтон, зокрема, американський лідер і Байден, який завершує свою політичну кар'єру в якості президента, звісно ж, надає перевагу внутрішньополітичним питанням. Для кого не секрет, що він бере участь у передвиборчій кампанії на користь Каміли Гарріс. Тому внутрішні питання для Сполучених Штатів зараз, звісно ж, таки є в пріоритеті. Стосовно того, що саме переносять, а не проводять на рівні міністрів закордонних справ, то тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Очевидно, Байден хотів зробити якийсь такий дуже гарний фінальний акорд. Я не думаю, що мова могла піти, наприклад, щоб запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, але, можливо, таке обговорення було, яке б змогло хоча б в очах суспільства підвищити статус нашої заявки до членства в НАТО, адже минулого року ми добилися дійсно історичного рішення українська дипломатія щодо того, що шлях до НАТО є незворотнім, що, власне, змушені були підтримати наші західні союзники. Тому перенесення це засідання Рамштайна, ну, можна сприймати як і певний позитивний сигнал, що все-таки американські лідери, а відповідно і наші європейські лідери, які оглядаються на політику Вашингтону, все-таки намагаються дотримуватися своєї політики. Важливість цього моменту зараз в тому, що, можливо, вперше з часу повномасштабного вторгнення у нас є шанс не залишитися на ось у цьому голодному пайку, особливо як минулої зимою, коли повністю була нам заморожена військова допомога, не дивлячись, що відповідна необхідна нам зброя була на військових складах у європейських країнах, яка суттєво нам би змогла допомогти. Наслідки оцих всіх затримок ми досі бачимо якраз власне у просуваннях росіян вздовж лінії бойового зіткнення. Тому все-таки нам лишається сподіватися і продовжувати тиснути. Зокрема, для цього українська делегація на чолі з начальником генерального штабу Баргалевичем працює зараз в Америці для того, щоб пробрифувати наших західних партнерів і відповідно для того, щоб всі ці рішення були більше на нашу користь. Тому, як то кажуть, ще нічого для нас не вирішено і не завершено. На жаль, природні катаклізми, звісно ж, несли свої корективи. Ой, а для росіян це тільки починається. Проблеми, я так хочу вірити. Бачимо, робота Баргалевича не проходить просто так. І остороння, і наша робота на різних рівнях. Бо не хоче, щоб ми залишилися на голодному пайку, та більше сухому. Хоче, щоб ми прихостилися, я так бачу, і дуже так непогано. Генерал Кріскаволі, тому що саме він, головнокомандувач Збройних сил США в Європі, передав до Конгресу цілий список систем озброєння, які можуть допомогти Україні у війні проти Російської Федерації.
ситуації там, зокрема, і ракети класу «Повітря-Земля», які адміністрація Байдена ще не надавала, і захищена мережа зв'язку «Лінк-16», яка використовується НАТО, буцім, так пише CNN, раніше нам боялися її надавати, щоб росіяни технології не вкрали, бо вони все крадуть, не тільки унітази. Наскільки ось цей список, що там ще може бути, і наскільки він може бути реалізований? Може, якщо не зараз, то після Рамштайну, чи в рамках Рамштайну, який відкладається, чи може пройти 5 листопада? І те, що з'являються такі списки, вони вже являються такими переможними, скажімо так, щоб не просто давати стримувати Росію, а йти і нам вперед? Всі ці списки, які з'являються, це лише свідчить, що та лінія комунікації української дипломатії і той план перемоги, який активно комунікує президент України, що все-таки вони дають результати. Звісно ж, нам би хотілося швидкого рішення і щодо застосування штормшедов, і застосування атакавців, щоб ми ось цю логістику росіян могли більш швидше переламати. Але разом з тим, от кожен такий крок, він далі змушує рухатися наших партнерів. Ну, от як ми пригадаємо повномасштабне вторгнення, де ми навіть не могли стріляти, вибачте, в сторону Росії, де не йшла мова навіть про якусь військову техніку, озброєння, де так само говорили, що все це буде захоплено росіянами і передуться технології. І зараз ми говоримо про розширення нашого плеча ударів саме в глибину Російської Федерації. Тобто Рамштайн і всі оці формати, ну, вони за ці пару років зробили просто шалений просто стрибок, який, ну, багато країн проходили десятиліттями. Просто десятиліттями. Звісно ж, скоріш за все, ми не отримуємо такого 100% результату. Але, наприклад, що це може бути із таким кроком? Ну, в кулуарах, зокрема, і Пентагону, і Білого Дону давно обговорюють надання нам тих же крилатих ракет JASSM, дальністю ураження, це ракети повітря-земля 370 кілометрів, які, зокрема, можуть внести літаки F-16, які продовжують, хоч і в дуже обмежених кількостях, надходити до України. Бо, наприклад, ті штормшедові атакамси, вибачте, штормшедові іскальпи не можуть внести літаки F-16, вони до цього не пристосовані. Mm-hmm. Тобто, власне, кожен такий крок, кожен такий список, розширення цього списку все-таки в питанні далекобійності і розширення нашої зони ураження понад 100 кілометрів, ми все-таки продовжуємо рухатись. На жаль, звісно, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося. Форс повідомляє про те, що «Міражі-2000», які будуть передані орієнтовно в березні наступного року, як повідомляють про це в самій Франції напередодні, будуть теж використовуватися для того, що аби вражати склади боєприпасів і інші ворожі об'єкти важливі на території. Яким чином ми можемо їх дійсно застосовувати і для ось такого відпрацювання по воєнних об'єктах на території РФ? От бачите, якраз літак «Міраж» уже може нести ракету «Штормшедов Скальп», і сподіваємося, що колись ми отримаємо такі від Берліна ракети «Таурус», чого, наприклад, не може робити F-16. Це дійсно дуже потужна зброя. На жаль, нам на початках обіцяли лише 6 машин, потім була мова, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, про 12 таких машин. Вони, звісно ж, стануть дуже такою посилюючою компонентою. Але нам не варто забувати, що літаків у нас дуже обмежена кількість, і ми їх використовуємо як складову систему протиповітряної оборони, зокрема для боротьби з тими ж крилатими ракетами росіян. І крім того, ми дійсно будемо їх застосовувати для ось таких важливих точкових ударів. Але щоб наповну запрацювала ця зброя, ми знову ж таки, на жаль, повертаємося до питання далекобійності, так. І нам потрібно тут хоча б поступово переламувати наших партнерів. Тому кожне таке ураження вітчизнаної зброї і складів боєприпасів, і нові операції сил оборони, і те, що на Курщині ми не зупинилися, наприклад, за останні тижні, навпаки, просунулися в Курській області, наприклад, в той же час, як контрнаступальні дії росіян, де вони сподівалися швидким ударом відтіснити нас за кордон, повністю провалилося. Тому чим більше будуть наші удари, чим більше ми будемо успішніші, тим чим повільніше буде просування росіян вздовж лінії бойового зіткнення на сході, тим більше у нас шансів, що врешті-решт ми доб'ємося для себе бажаного результату. Однозначно, та питання далекобійності, в нього впирається праві, пане Дмитре, ми постійно говоримо, просто, напевно, багато відсотків від того переможного нашого шляху. Сподіваємося, що, може, не скоро почуємо, але росіяни скоро відчують, як говорили в Офісі Президента, побачать це наслідки влучання далекобійних ракет на собі, на своїх складах. Повідомляють розвідники про те, що Кирило Буданов, очільник ГУРМОУ, безпосередньо брав участь у кілька днів в тих операціях, які посприяли звільненню такого важливого об'єкта, як Вовчанський агрегатний завод. Водночас джерела радіо «Нівось» повідомляють іншу новину про те, що Буданов зараз стримався на своїй посаді, але буде раунд другий. І, ймовірно, крісла головного очільника під ним похитнеться розвідки нашої. Наскільки важливо, коли керівники ось таких спец
служб беруть участь безпосередньо разом із своїми бійцями у звільненні важливих для нас об'єктів і звільненні нашої землі, і наскільки може бути не дуже добре на вплив на склад і мотивацію особового складу, ось така зміна важливого і ефективного, як на нашу оцінку, принаймні скромного керівника на посаді в такий час? Генерал Буданов – це людина, яка вже війшла в історію, який вивів українську воєнну розвідку дійсно у світові лідери, і ми стали повноправними партнерами для тих же там британських спецслужб, американських, французьких та інших. Тобто Кирило Буданов дійсно розбудував цілі системи, ефективні системи, було створено нові підрозділи, і те, що він особисто бере участь в операціях, ну це, звісно ж, є дуже надихаючим моментом для бійців, які більш впевнені у своєму керівнику. Тому тут однозначно і те, що його долученість до операції звільнення Вовчанського автоагрегатного заводу. Це була надскладна операція, і завод був переданий до відповідальності Сил оборони України. Тоді було зачищено більше 30 будівель. Росіяни змушені були застосовувати масовану артилерію, ті ж керовані авіаційні бомби. Але оце якраз приклад того, коли більш укріплені позиції росіян, і вони досить довго тримали кругову оборону і впевнені були, що їм нічого не загрожує, бо вони змогли тоді налагодити на Вовчанський автоагрегатний доставку боєприпасів, зокрема за допомогою тих же великих дронів. Ну, бачите, вся ця сила і чисельна перевага росіян розбивається об українську хитрість. Разом з тим, генерал Буданов – це людина команди, і ті системи, які він налагодив, навіть якщо допустити, що все-таки відбудеться його відставка, всю ту справу, на яку він поклав своє життя, і ті мережі, які він набудував, ці ефективні мережі українського розвідувального співтовариства, вони точно продовжать свою роботу, і повірте мені, його справа буде продовжувати жити, і ГУР покаже ще не один досить таки успішний результат. Вірю вам, і ми теж можемо цьому посприяти. Пане Дмитре, ми зі сторони свого каналу організували великий збір на 870 тисяч гривень на міні-ескаватор для Кракена, бо ми завжди говоримо, що от якось мало окопів, може фортифікації були не побудовані, якось не дорили. От тепер ми теж мотивуємо людей, що ми теж, якщо ми безпосередньо не беремо всьому участь на фронті, то можемо долучитися. Я знаю, що і ваш центр також ініціював збір теж для Кракену, для спецпідрозділу розвідувально-диверсійного підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який демонструє свої ефективні результати. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш збір, і ми теж залюбки долучимося. Це не перший збір, який ми намагаємося закрити, і вже два попередні збори завдяки вашій команді, вашого телеканалу і глядачам вашого телеканалу вдалося закрити. Зараз же це збір в 420 тисяч гривень для медиків спецпідрозділу «Кракен», які, власне, воюють на тому ж Вовчанському напряму, на півночі Харківської області, намагаючись відтіснити надалі росіян за кордон. Ми хочемо придбати евакуаційний транспорт на базі позашляховика Volkswagen Т4. Це спеціально обладнаний автотранспорт, який зможе ефективно рятувати наших бійців і надавати стабілізаційну допомогу прямо в салоні цього автомобіля. Тому збір розпочато, вже ми більше 40 тисяч гривень зібрали і сподіваємося, що найближчі тижні, в тому числі з вашою допомогою і ваших глядачів, ми зможемо виконати запит медиків спецпідрозділу «Кракен». Дуже дякую, пане Дмитре. Ми теж закликаємо. Я від себе персонально, завжди глядачі наші відгукуються. Спасибі вам, що долучаєтесь до таких зборів і їх теж промоутуєте. В нас буквально хвилина, але не можу вас не запитати. Скажіть, будь ласка, як ви зараз бачите, а чи є в росіян після того, скільки вони тисяч поклали окупантів і техніки своєї за Вугледар, які вони стерли за землі, але дуже радію, що взяли його за 3 роки повномасштабного вторгнення? Наскільки ще місяців орієнтовно чи тижнів у них може стати наступального потенціалу для того, аби просуватися на Покровському, Карахівському напрямках, так ще й на півдні лізти на Роботино, на Запорізькому? Ну, якщо говорити той темп, який взяла Російська Федерація, от глобально, що ми бачимо, на жаль, в них ще є запас міцності, це десь до середини наступного року, а потім ті проблеми, які у росіян накопичуються, вони почнуть вилазити і ставати все більш явними. Зараз для цього, власне, Росія підвищує свою рекрутингову кампанію, збільшує соціальні виплати, наприклад, саме місто, уряд міста Москви взагалі одноразові додаткові виплати встановив на рівні 1 мільйона 900 тисяч рублів, тому що ось ця крива їхнього рекрутингу, вона не однорідна, якщо брати з кінця минулого року.
Найуспішніші місяці вони рекрутували ледь не 70 тисяч, що значно перевищує знищення росіян на фронті, яке сягає близько 30 тисяч в місяць. А в деякі не дуже успішні місяці у них було 15-18 тисяч. Тому вони намагаються все це активізувати. Стосовно того просувань на фронті, пріоритетом для них зараз буде більше навіть не Покровський, а Курахівський напрямок. Вони вже намагаються штурмувати наш район в районі Селідового, бо без його взяття вони не зможуть рухатися до Покровська. Але от якщо росіяни на відкритому просторі, де можуть нас просто передавлювати і відтискати числом, вони успішні, то от в Селідовому, як тільки вони заходять в міську забудову, де так само розбудовано фортифікації, вибудована наша лінія оборони, і нещодавно прийшло посилення з боку азовців, то там у них, власне, є проблеми. І вони традиційно намагаються входити в місто зі сходу, півночі та півдня. Тому, скоріш за все, на Курахівському напрямку найближчі дні і тижні вони будуть концентруватися, щоб вирівняти глобально оцю лінію фронту по лінії, ну, зараз це там Вугледар, Курахове, Селідове, а далі хотітимуть далі рівняти цю лінію ближче до Покровська. Угу. Ну і питання, наприклад, витіснення наших військ з плацдарму на схід від річки Вовча також залишається наріжним каменем. Тому що ще багато тижнів тому аналітики прогнозували, що ми змушені будемо відходити з цього плацдарму, але ми продовжуємо триматися. І от оця ширина фронту, де можуть дуже швидко просуватися росіяни, на щастя, вона все-таки з кожним тижнем щоразу звужується. Це означає, що ми наносимо ворогу досить таки ефективне ураження. Пане Дмитре, безмежно вдячна вам за фахові, професійні, цікаві коментарі, за вашу позицію, діяльність. До наступних, сподіваюся, швидких зустрічей. Бережіть себе. Дякую вам. До зустрічі. Дякую, дякую. Завжди приємно поспілкуватися із фаховою людиною. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був разом зі мною. А всі наші гості, експерти та спікери завжди фахові. Ну, ви знаєте, як ніхто, в принципі, друзі. Я, Ірина Узлова, була з вами. Ненадовго прощаюся. Ми тут в п'ятницю, об 11 знову побачимося, а потім і в неділю. Завжди чекаю на вас тут. А поки що чекаю на інтерв'ю, програми, проєкти на Ютубі 24. Завжди там разом і ви завжди з нами, що нам дуже приємно. Ну, зараз наш ефір, звісно, не припиняється. Ми вже з командою йдемо відпочивати, а за кілька хвилин Анастасія Норіцина з'явиться в цій студії, продовжить вам розповідати про все найцікавіше, що відбувається цього дня і що чекає нас найближчі тижні. Я впевнена, як завжди буде цікаво. Тож кілька хвилин, і нікуди не далеко не йдіть, приходьте, будемо на вас чекати. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.